Великодній благодійний аукціон пройшов у обласному музеї мистецтв, що у Кропивницькому. Такий захід організовують вже 12-й рік поспіль. Великодень – це найсвітліше свято, свято, коли і очищення, і допомогу потребують всі і вся. І в даній ситуації для нас було дуже важливо, щоб був якийсь об'єднуючий момент. Мистецтво воно надихає, мистецтво воно гуртує, мистецтво воно і лікує в тому числі. На аукціон виставили понад 70 лотів. Це картини, елементи декору, марки, шампанське із бахмутських штолень, артемівська сіль. Свої вироби на аукціон надала Оксана Шарій, головна художниця обласного театру «Ляльок». Створила в 2020 році. Була в мене декілька виставок з джутової філіграні. От, джут, нитки, клей і акрил. Ледь не кожний благодійний великодній аукціон відвідує кропивничанин Сергій Компанієць. Зазвичай змагається за картини, має своїх фаворитів серед художників. Кожного разу щось так талановито придбати. Серед лідерів, скажімо так, це Сергій Дрига. Має кілька картин, а також Федір Лагно. Це мої фаворити завжди. І я думаю, що цього разу теж я прийму посильну участь в аукціоні саме за роботи цих художників. Сім часів, вісім раз, 8200 раз, 8500 раз. Під час аукціону збирали кошти для потреб онкохворих дітей, які проходять лікування в гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Нині таких пацієнтів 12. З цього аукціону ми плануємо придбати апаратуру. Це кардіомонітори пацієнта, які повинні знаходитися біля ліжка дитини і контролювати її стан під час проходження хіміотерапії. Для того, щоб не потрібно було постійно бігати до дитини, контролювати тиск, контролювати пульс. Є така апаратура, яка дозволяє це робити нон-стоп, тільки починається процедура в дитини, вона підключається і контролює стан організму дитини протягом усього періоду, поки вводиться хіміотерапія. Потреба в подібних приладах зростає. За рік одним таким апаратом може скористатися понад сотню важкохворих пацієнтів лікарні. Нам постачало государство через МОЗовське постачання, але, на жаль, вони виходять з ладу і тому потрібен там монітор. Це тяжкі пацієнти, це оті тяжкі пацієнти, які отримують там хіміотерапію, і їм потрібно слідкувати за цими показниками. Протягом заходу організатори зібрали понад 130 тисяч гривень. Втім, придбати лоти можна ще протягом тижня. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.